Вітаю вас на каналі Світ Казок Марко Вовчок Маруся. Частина третя. Розділ сьомий. У старого книша. Тільки но Марусин віз зупинився перед ворітьми, як перед Марусею з'явився, вірніше сказати, налетів на неї. Як орля хлопчик років шести семи, міцний, як молодий дубок, рожевий і свіжий, як зоря. Рішучий погляд його блискучих очей, здавалось, промовляв ви приїхали за вами й слово. Чого вам від нас треба? Дома, пан книж, мовила до нього Маруся. То ви приїхали до діда? замість відповіді, запитав хлопчик. До діда, він дома?» Дома. Де ж він? У садку, а може, і в хаті, чи в полі. Піди, скажи дідові, що ми приїхали. Та швидше, додав Іван, знову запалюючи люльку. Проте дід і сам уже підходив до воріт. На вигляд, це був старий, лагідний чоловічок, трохи згорблений, роки, мабуть, зігнули. Одягнутий, звичайно, у простору полотняну сорочку і широченні штани, шерші, мабуть, за чорноморську затоку, на голові солом'яний бриль, може, ним самим і сплетений. Він відразу ж упізнав Марусю, і, здавалось, її приїзд анітрохи його не здивував. Навпаки, можна було сказати, що він навіть чекав на неї і що її поява на хуторському подвір'ї найпростісінька. І найзвичайнісінька річ. «Якся маєш, дівчинко, заговорив він, як ведеться, чи весела, чи здорова, ну, ходімо ж у хату. А може, тобі краще буде на свіжому повітрі, то Тарас у нас добре знає, де ростуть полониці й малина, та і в хаті дещо для охочого знайдеться. Пироги медові, коржики, маковники. Малі й великі. Іван вмить ухопив слово пироги. То бачу, хата в тебе не порожня? — запитав він. Хоч голос у нього був і суворий, та проте в ньому забриніло щось м'яке, навіть лагідне. Ось що зробила уява про коржі та пироги. Слава Богу, відповів старий хлібороб. Заходьте, заходьте, прошу. Що за проста й привітна, що за щира й добряча душа був, мабуть, цей книж. Заходьте, заходьте, повторював він. Прошу, прошу, яка радість, яка честь для мене. Хоч і не чекав, а все одно радість. Поталанило, та й годі. Мені ж таки любі всі військові люди. Заходьте, пане солдате, заходьте, прошу. Наш вояка, один із тих, кого так любив господар, дуже втомився і зголоднів, як вовк, тому довго припрошувати його не довелося. Мить. І він уже в хаті упав на лаву і, позіхаючи, потягаючись, чухаючись, одним словом, використовуючи несподіванку і слушну нагоду, поніжити трохи своє бідне тіло, замліли від давнії втоми, битв, переходів, маршів тощо. Почав роздивлятися навколо. Він, мабуть, вирішив, що старий книж звичайний собі простий добрячий дідуган, в якого тільки клопоту, що свої пороги. Значить, нема чого й турбуватися до сіна ще дійде черга. А Маруся зосталась сама біля свого величезного воза. Треба ж було в'їхати у двір. Біля неї крутився маленький терас. І ніде правди діти. Спритно і вправно їй допомагав. В'їхавши, Маруся покинула віс і підійшла до книжа. Пане книж, почала вона, дивлячись на нього, що за чудові вруна посходили на ваших ланах. Любо мило поглянути. Хоч вони і не дійшли ще трохи, та гадаю, якби треба було, то й зеленими їх жати можна. Слава Богу, крихітко, слава Богу, таке добре вродило цього року, відповів дід. Що за диво? Не затремтів його спокійний голос, ані трохи не змінився вид. Лагідно й весело покликавши служку, він швидко увійшов у хату, і очі його ні про що не запитали в Марусі. І вигляд, такий самий гостинного господаря. Бадьорого й заклопотаного дідугана, що пишається своїми наїдками, пирогами й шинкою, і заздалегідь уже лукаво посміхається, уявляючи подив і захоплення гостя, коли той побачить ці наїдки. Може, він не зрозумів? подумала Маруся. Мабуть, таки не зрозумів. Невже, невже він не зрозумів? Вона не знала, що думати, що робити. Треба було, як він. Сказала собі нарешті треба бути мужньою, вміти мовчати й чекати. Вона розуміла, що це було випробування її якостей, і тому постановила бути, як він, ні про що більше не питала в діда, і мовчки пішла за ним у хату. Це була простора та ясна хата з міцними дубовими лавами, на сніжно-білих стінах висіли пучки зілля та квітів. Від них у хаті пахло диким степом, у кутку заквітчені образи Господа й святих, посередині великий дубовий стіл, застелений гарною білою скатертиною з пишними торочками. Старий книж запросив свого гостя до столу. Не годиться забувати про обід, звернувся він до нього. Зараз буде все, ось зараз. І він починає клопотатись, бігати туди й сюди, то несе великі чарки, то лізе в льох, то видирається на горище, то стрім голову комору, ставить горщики й миски, брящить ложками, переливає щось із пляшки в пляшку, лізе під стелю, закопчену ковбасою, потім у садок, далі назад, і знов туди, і сюди, туди й сюди. Уся ця метушня тримала зголоднілого солдата в довгому й напруженому чеканні, адже він щомиті сподівався побачити перед собою щось таке добре та ласе, і він утягував носом повітря, у нього в роті набігала слина, він увесь аж трусився від голоду й передчуття насолоди. Він уявляв собі такі страви, що, покуштувавши їх, можна забути про все на світі. Одним словом, він і світ бачив тепер, нібито в якійсь імлі, ніби крізь гори з ковбас, пирогів, сиру, м'яса та іншого добра. Слухай, господарю, та послухай но, ну, не треба вже так біля мене впадати. Час від часу звертався до книша. Мені багато не треба, досить і того, що тут стоїть. Мені вистачить, буде з мене. Ні, ні. махав руками та ще більшим метушився старий. Хіба ж можна? Дозвольте вже мені почастувати вас як слід. Дозвольте, гостю, чи можна запитати, як вас звати? Іваном мене звуть, відповів солдат, зітхаючи тяжко, видно, зовсім запаморочений, але разом із тим і переможений, щирою гостинністю старого селянина. Ні, пане Іване, дозвольте почастувати вас, чим Бог послав. Це найкраще, що є в моїй бідній хаті. Не опирайтеся. Дозвольте, ви ж не захочете зобідити старого діда, правда ж? Покуштуйте ковбас, і шинки моєї, і сиру. Покуштуйте тільки, ви побачите. Та ми солдати й не звикли до таких ласущів нам, аби наїстися, говорив Іван. Так, так, пане Іване, правду кажете. Ох, тяжке воно солдатське життя. Я чував про нього. Ну так ще приємніше почастувати вас як слід. Так, так, щира правда. Маруся, що сиділа в куточку, бажала лише одного бути такою, яким був би він, той про кого вона не переставала думати. З виду ж вона була тиха й спокійна, але серце її що робилося із цим маленьким серденьком? То тривога, то надія прилинали до нього. Як про це сказати, чи ще там усінь її друг? Чи, може, вибрався вже звідти? Але тоді чи надійне місце знайшов він для нової схованки, а якщо йому довелось заховатись десь далеко від хати, як вона його знайде, яка небезпека йому загрожує, що скаже їй батько, коли вона повернеться сама, не виконавши його доручення? Маленький Тарас, надивившись на несподіваних гостей, став біля вікна і почав рахувати постріли, що долинали здалеку. Врешті снідання було готове, пан Іван заходився біля нього з якимось навіть тяжким серцем. Надто вже довго він чекав, і ще після першого ковтка він мав суворий і жорстокий вигляд вояка, якому байдужі втіхи і насолоди. Та вже після другого пом'якшав, чим далі обличчя його яснішало, яснішало, а потім і зовсім засяяло. А після кількох чарок наливки з малини, полуниць, вишень, порічок, кмину, очі його посоловіли, зробились зовсім ласкавими, а уста розхилила блаженна усмішка. А старий книж усе частував і частував свого гостя і ставив перед ним усе нові й нові страви та пляшки. Інколи, раптом щось пригадавши, він тихо скрикував. Оце так, та у мене в коморі є ще щось, що вам он як до вподоби буде. Зараз, зараз, із вашого дозволу, я вам принесу пане Іване, добре? Іван уже не опирався. Єдине, що він міг, це лише злегка хитнути головою, ніби кажучи буде, буде до вподоби. Тепер мені що не дай, усе до душі припаде. Ану, Тарасе, ти що там робиш? запитав раптом старий книж, поставивши перед гостем нову пляшку. Саме час, щоб гав ловити, пішов би та подивився на волів, їх пора годувати. Чи повірите, дорогий гостю? додав пишаючись, що Тарас мій добрий помічник, розумне хлоп'я, та й не ледащо. Пан Іван хотів би щось сказати, але в нього вийшла лише якась непевна. І трохи жалісна посмішка. А Тарасові цього тільки й треба, він умить опинився за дверима. Маруся не могла довше мовчки сидіти, вона тихенько підвелася і промовила І я з тарасом паникниш. Іди, іди, мала», Мала, дозволив старий. Коли ж вона проходила повз нього, простяг руку і легенько погладив її по голівці. Ця ласка була майже непомітна. Та вона, немов якимись чарами перевернула марусине серце, і довір'я заповнило його, і бадьорість, і сила, і тривога її вмить зникла, і воно забилося рівніше і вільніше. Любий господарю, промовив раптом Іван, роблячи справді героїчне зусилля, щоб зібрати докупи свої думки. Знаєш, сіно там, отам, на возі. Я його провів сюди. Зрозумів? Ми його забрали. Значить, це наше добро. Стало нашим. Зрозумів? Та ти може хочеш, щоб воно було твоє, то давай мені викуп, грошей давай, багато грошей, і воно буде твоє. От так буде добре. їй Богу, добре, слово чесного чоловіка. Ви тут, господар, пане Іване. Відповів старий книж. На все ваша воля. Беріть усе, що тільки захочете. Ваша воля. О, це добре, дуже добре, ствердив пан Іван. Так буде добре. Розділ восьмий На тому ж місці. Вийшовши на двір, Маруся побачила, що її віз стоїть там, де й стояв, і як був, із сіном. Біля нього метушився Тарас. Він плигав на колесо, хапав, скільки влізало в руки сіна, і кидав його волам. А воли поважно з великою гідністю приймали цей дар. Маруся ходила навколо воза, кружляла біля нього, мов підбита пташина. Нагодувавши волів, Тарас заговорив з Марусею. Його запитанням не було кінця краю, але Маруся, вся пройнята хвилюванням, своєю глибокою турботою відповідала йому уривчасто, коротко. Раптом їй спало на думку, що її кружляння навколо воза може викликати підозру. Вона швидко відійшла від нього і стала, ніби гуляючи, ходити широким подвір'ям. Зазирнула у садок. Оглянула двір, лани, що стелились відразу за господою. Що ж робити, думала вона, що воно буде, як його врятувати, як його звільнити? Віз такий самий, як і був, чи він іще там. Знову вернулась у двір, подивитись, чи ніхто за нею не стежить. Треба якось обережно, коли не покликати, то хоч знак якийсь подати, чимось перевернути його увагу. Вирішила вона. І раптом, проходячи повз велику купу каміння, наваленого біля стіни, почула голос так, ясно почула знайомий голос. Він немов з-під землі і виходив. Спасибі, моя маленька, Марусю, не турбуйсь, все добре. Сумніву не було, це його голос, голос того, за кого вона так тремтіла. Радість прийняла її всю. Вона несподівано сіла на моріжок, нездатна, здавалося, ступити більше ані кроку, потроху отямилась і захотіла подивитись, звідки ж йшов той голос, який умить зробив її щасливою. Купа каміння, біля якої вона сиділа, мабуть, була накидана дуже давно. Каміння поросло мохом, травою витким зіллям, якимись маленькими жовтими квіточками, що блищали під сонцем, як зірочки, або це каміння лежало тут з давніх давен, або, може, це був розвалений льох, бо уважне око могло б спостерегти віддушину, хоч і ледве помітну, хоч і зарослу травою й бур'яном. Може, мені причулося? подумала Маруся, серце билося так, що здавалось. Зараз вискочить з грудей, та з-під землі знову почувся голос. Дружечко, моя вірна, нічого не бійся. Бистрино ми вже пропливли, то в затоці не потонемо, побачиш. Маруся завмерла, прислухаючись, але все навколо знову мовчало. Слова, промовлені до неї, її великим другом, дивно змінили дівчинку. Щезло хвилювання, зник переляк, сповнила душу радість, личко заграло рум'янцями, заблищали очі, і маленький Тарас, який гарцював на подвір'ї, уявляючи себе то безким гетьманським конем, то самим гетьманом, що бився з ворогом, хто зна, що то був за ворог, страшенно здивувався, утратив відразу весь свій вояцький запал. І, мов укопаний, став перед Марусею. Відчувалося, що раптова зміна, яка сталася з Марусею, вразила його до краю і втупив у неї свої оченята, з яких не просто визирала, а немов вистрибнути хотіла лукава цікавість. Чогось вона дуже рада, а чого? Мабуть, дід їй щось дуже ласе дав, поспішно міркував він. «А що?» Може, медівників, а може, смажених горіхів. Що? Що? І чим більше дивився він на Марусю, тим ясніше виринали перед ним привиди дивовижних, небачених ласощів. Збудження, цікавість, захоплення проймали його чим далі, тим глибше і глибше. Він стояв перед нею мовчки, але вщерть сповнений сподівання на щось дивне. Незвичайне, навіть химерне. Тепер, як ніколи, він був схожий на орля, що випростовує крила, витягає дзьоба і шукає здобичі своїми гострими очима. Хочеш, підемо в садок? спитала в нього Маруся. Ходімо, відказав він трохи непевно, як людина, що точно не знає, чи виграє вона, чи ні, піддавшись своїм почуттям. Тільки скажи мені, що тобі дав дід. Кому дав? Тобі нічого. «А вже ж, він тобі чи дав щось, чи, може, пообіцяв. Що пообіцяв, кажи. І не обіцяв нічого. Тарас подивився на неї недовірливо. Чого ж ти тоді така рада? Я? А хто ж? Вона намірилась була сказати Ні, я не рада, та не могла тепер збрехати. Адже вона ніколи не говорила неправди і лише промовила: Ходімо в садок, ходімо, похмуро погодився Тарас. Пошукаємо ягід. Я завжди знаходжу, коли шукаю, трохи згорда кинуло хлоп'я. То й я буду старатися. Як ти гадаєш, знайду? Може, знайдеш. Думаєш, що це так уже й важко? Якраз робота для дівчини, а може, побачимо крута чи їжака. Будемо удвох ловити, і тут твої руки придадуться. І Тарас подивився на Марусю з виглядом, що його, безперечно, міг мати лише славознаний ловець кротів чи їжаків. Дівчата завжди всього бояться, додав він згодом. От хлопці? О, хлопці сміливі, погодилась Маруся, побачивши що її маленький товариш не міг знайти слова, яке було б гідне визначити найвищі гідності хлопців. «О, як же, зрадів Тарас, переможений тією безперечною повагою, з якою Маруся говорила про хлопців, і подумав при цьому: А, не така вже вона й дурна. Хлопці вміють їздити верхи, продовжував він. Вони можуть приборкати навіть найбаскішого коня. Так, це в них виходить чудово, посміхаючись, твердила Маруся. От побачиш, як я сідаю на нашу коняку. Раз якось я промчав на ній повз хату старої Ганни. Ото вона перелякалась, подумала, бідна, що то татарська стріла. Знаєш, старі чомусь дуже бояться татар. Бідолахи, зітхнула Маруся. Але тобі нічого боятися, я тебе захищатиму. Натхненний власною великодушністю запевнив її Тарас. Спасибі. О, ти можеш бути спокійна. Я гордою небезпекою, сміюся з неї, і, може, вже недалеко та година, коли я поріжу, порубаю на шматки всіх ворогів нашої України. А он верцята, бачиш, іди сюди, тут ягід». Знаєш, про що я думаю, не знаєш? Ні, а ти мені скажи. Слухай, треба напасти на турецький або татарський табір з Ненацька, як блискавка, і взяти в полон їхнього ватажка. Ну як? Це було б прекрасно, поважно відповіла Маруся. Правда ж? У Франції колись була дівчина не зовсім проста, так вона прогнала всіх ворогів із своєї батьківщини. Невже? Вигукнула Маруся, і очі її загорілись вогнем. Яка ж вона щаслива. Її спалили, замислено протяг Тарас. Хай і так, однаково, палко промовила дівчинка, вона найщасливіша із жінок. Коли хочеш, дід тобі про неї багато скаже. Ця французька дівчина, він чув про неї у місті, тут про неї не знають. Вона звалася Жанна Дарк. Жанна Дарк, повторила Маруся з очима повними сліз. Жанна Дарк, щаслива! Тарас був з нею згоден те, що зробила французька дівчина, міг зробити й український хлопець. Він відразу ж розповів Марусі про свої плани, а планів цих у його голівці й в серці була сила селенна. І всі ці войовничі плани завершувались славно, переможно, принаймні в його уяві, і ніде, ніде не обходилося без нього. Гуляючи з марусою і збираючи ягоди, він висловлював свої міркування про останню битву, давав їй оцінку і дуже вболівав з приводу того, що великий гетьман, на його думку, наступав надто повільно. Маруся слухала його мовчки, думаючи про дівчину, чиє ім'я так її схвилювало, адже вона визволила свою рідну країну. Оця Маруся таки розумна, подумав Тарас, як вона слухала мене, і вона зовсім не схожа на ту дурну, галасливу Марійку, яка скрізь хоче бути першою, і завжди все в мене забирає. Вона мені так набридла, що й сказати не можна. А Маруся хороша, я завжди збиратиму для неї ягоди. Та згодом, перескочивши огорожу, Тарас знову не міг не подумати, глянувши на Марусю. А все ж вона чогось рада, навіть щаслива. Якби перед нею поставити всі гостинці з ярмарку, то й тоді, певно, так би не зраділа. Дід таки щось їй дав, а вона сховала. Правда вона добра, то й мені дасть. Не можна ж так зніче'я радіти. Ой приховано в неї щось ласеньке, та вона мені скаже і дасть, може, половину, а може, й більше. Розділ дев'ятий ПРОбудження Івана Уже звертало на полудень. Сонце стояло високо і світило так, що майже ніде у дворі не було тіні. Якщо й траплялось де небудь під старою вишнею тінясте містечко, то й сюди крізь густе листя пробивались веселі сонячні промені. Це було наче золоте павутиння, яке тремтіло й хиталось, коли налітав легкий вітрець і стиха шамотів у листі. Ось гарячий промінь зазирнув врешті у віконце, під яким заснув ситий солдат Іван. І впав йому на самісіньку щоку. Сонце так напекло обличчя, що воно палало, як вогонь. Іван чув крізь сон, як його пестило сонце, та лежати було так добре, що йому не хотілось прокидатися. Розплющу очі, думав він, дрімаючи, поворухнувся, і рай відразу щезне, і я більше не заснув. Усмішка трохи жалібна з'явилася в нього на устах. Вона ніби виявляла його думки, проте слід було вставати. Він раптом схопився так, не мов би до нього доторкнулись розпеченим залізом, і справді, щока в нього була, наче у вогні, він підніс до неї руку і зразу відсмикнув чи не опікся, бува. Далі пан Іван відійшов від вікна і похмурим поглядом обвів хату, мимохідь поправляючи мундир. Обличчя його потроху ставало таким байдужим, як і завжди. Де це він? Поволі пригадував погляд запитливо обіг біля стіни. У хаті нікого не було. Він сам. Чому? Ага. Старий книж, мабуть, вийшов, щоб не заважати своєму гостеві. Скільки ж він спав, він починав турбуватися. Нарешті наш пан гукнув господаря. Голос його, скажімо, відверто, не віщував нічого доброго. Хрипкий та скрипучий, він скидався на тріск сухої гілки. Його було чути на все подвір'я. Гей, господарю, ей, глуха тетеря стара. Щоб ти провалився, чи ти врешті прийдеш? Маруся й маленький Тарас, почувши ці вигуки, підбігли до хати. Але, боячись зустрітися з розгніваним паном Іваном, заховались недалечко за густими кущами боска і стали слухати та спостерігати. Іван на якусь мить замовк, і враз було чути лише ніжний шелест, чарівні звуки літнього дня, розквітлої природи, коли все до найменшого листочка дихає, коли навіть трава, здається, дзвенить. Співає від щастя. Солдат заголосував знову, але як? Чорти у пеклі не наробили б, мабуть, більшого галасу. Де він, цей старий дурень? Іван бачив, що було вже пізно. Він розлючено гупнув ногою у двері і з шаблюкою в руках вилетів на поріг, повертаючи на всі боки головою, як людина, що не знає, звідки чекати нападу. Хай мене дідько візьме, коли я знаю, де його шукати, загарчав він. Далі скочив з ганку, стрім стрімголов побіг круг двору, вимахуючи шаблюкою в повітря, тикаючи нею то в стіну, то в дерево, начебто шукаючи, що б таке порубати, на чому б зірвати свій гнів. І раптом спіткнувся об купу каміння, що лежала біля льоху. Маруся аж пополотніла при тому. Звівся, проклинаючи все на світі і побіг далі, поки кінець кінцем не опинився знову біля порога, ще більш лихий. Та ось почувся лагідний, привітний голос старого книша його сухе кахикання. Він підходив швидкими, дрібненькими кроками, як людина, дуже стурбована тим, що змусила чекати на себе таку значну особу. — Іду, пане Іване, ось я тут, промовляв він лагідненько, на вся ваша воля. Іван добре чув голос старого, але не зрушив з місця. Де тебе, чорти носили? закричав він. Я тутечки. Тут, де тут? горлав Іван. Та ось же перед вами, пане, хіба ви мене не бачите? І справді, книж стояв уже прямо перед Іваном, задиханий, засапаний. Але як і раніше, привітний та ласкавий, стояв і тихо та приязно посміхався до солдата. Як вам спалося, пане Іване? запитав він майже з батьківською турботливістю, зазираючи у гнівні очі солдата. Сподіваюся, мухи вам не дуже дошкуляли. Я ж усе позачиняв, щоб вам було спокійненько. Хай їх поб'є твоїх мох, Що мені твої мохи, відповів пан Іван. Краще б вони мене розбудили раніше, чуєш? Після всього з'їдженого й випитого, і після такого сну Іванові було, мабуть, не переливки. — Ваша воля, пане Іване, на все ваша воля, повторював старий книж. І поки замислений, насуплений Іван сердито смикав свої довгі вуси, старий стояв мовчки і теж про щось думав. Трохи згодом він звернувся до солдата. Воно так, пане Іване, та не завжди і не всі, коли сплять, люблять, щоб їх будили мухи. Їй Богу, скажу вам, коли людина та ще й солдат, чесна, хоробра, достойна людина, а не може захистити себе від такої погані. Якої ще погані? запитав раптом Іван так, ніби то щойно прокинувся. Та відмов же у тих, пане Іване. Як подумаєш, що ця пакость сідає однаково і на голову селянина, і на голову генерала, і на хліб з медом, то й скажеш, навіщо ж ота різниця між ними? Іван перебив його. У мене голова болить, сердито бовкнув він, замість того, щоб базікати, приніс би ти мені краще чарку горілки. А, з радістю, пане Іване, з великою радістю. Вигукнув старий книж, Я такий щасливий, що можу служити вам, пане Іване, щасливий. Невлячись на його втішене обличчя, мимоволі хотілося запитати, чи не занадто він був щасливий служити панові Іванові. Гордий, немов король, побіг він у хату. Пан Іван пішов слідом. Він, як і раніше, виглядав суворо й роздратовано. Але водночас підкручував вуси як людина, що на неї чекає щось дуже приємне. Сідайте, пане Іване, сідайте он там, припрошував старий. Зараз не лючарочку, сідайте, сідайте. Ніколи мені сідати, відказував солдат, байдужий до запобігливості старого. Давай швидше, проковтнуй, стоячи. Є в тебе гроші, та чи близько, хоч і їхати треба. «Вам ніколи, пане Іване, О, то шкода! Такої горілки ви ніде більше не знайдете, і коли б ви не поспішали ви б могли її розкуштувати як слід. Кажу вам, пане Іване, ти даси мені гроші? Дам, дам, пане Іване, будь ласка, тільки небагато в нас у бідних тих грошей. Старий зітхнув і сумно подивився на калитку, яку щойно добув із кишені. Ти що довго будеш теревені розводити? Гукнув Іван, миттю переливши в себе здоровенну чарку книжевої горілки, ніби то була крапля солодкого молока. Старий ще раз зітхнув, та так, що це зітхання, здавалося, і дуба пройняло б. Проте більше вже не думав, а добувши з калитки жменю мідних грошей, почав їх лічити і рівно розкладати на столі. Слухай, ти хоч до трьох здатен полічити. Глузливо запитав солдат. Не можна сказати, щоб це запитання було лагідне, однак і не загрозливе. Воно швидше мало правити за жарт, то Іван перехилив уже другу чарку і за таких обставин гніватись уже не міг. Навпаки, тепер він був, здавалося, спокійний і задоволений. Я тебе питаю, знову почав він. Чи вмієш ти лічити до трьох? Ану лічи, побачимо. Дивіться, пане Іване, дивіться. П'ять, шість, так мені лічити найліпше. Сім, вісім. Мій небіжчик батько земля йому пером завжди так робив. Дев'ять, десять. І він робив це так вправно, що й найспритніші пройдисвіти не могли б його ошукати, Одинадцять, дванадцять. Іван замовк. Він з байдужим виглядом ущерть налив третю чарку і, проковтнувши її, слухав книжеве базікання про те, як позичають гроші ляхи і які вони кмітливі у таких справах. Потроху низка мідних грошей довшала, а калитка порожнішала. Іван налив четверту чарку, враз її перехилив. І, як не дивно, здався Книшеві після цього ще сердитішим, ніж був. Він насупив брови, що не віщувало нічого доброго, обличчя похмурнішало, мов чорні хмари насунулись на нього. Не вимовивши на прощання й слова, не відповівши на ласкаве вітання старого, він суворо перелічив гроші. Чи варто було завдавати собі клопоту із звічливістю, поклав їх у кишеню, швидко вийшов на двір, відв'язав коня, той жував собі спокійно увесь, почастував бідну худобину з тусаном, промимривши при цьому у, ненажера! Потім скочив на нього, ледве удостоїв підняти свого кашкета, відповідаючи на статечний уклін книша. Насупив густі чорні брови, Вдарив коня рушив і швидко зник у степу. Хвилі неозорого, зеленого моря миттю сховали і коня, і вершника. Щасливої дороги. стиха пробурмотів дід. Розділ десятий. Справжній книж. У той час, коли очі малого Тараса стежили за Іваном, що мчав степом, марусині очі звернулись до старого книша. Він стояв біля воріт і, здавалось, бездумно слідкував за своїм гостем, який усе віддалявся й віддалявся. Дідові, як і Тарасові, мабуть, приємно було дивитись, як швидко мчав кінь вершника, та слухати іржання гордої, шляхетної тварини. Однією рукою книж злегка гладив собаку, який щойно підійшов до нього, привітно вимахуючи хвостом, другою затуляв від пекучого сонця очі. Постоявши та кілька хвилин, якими довгими здались вони Марусі, він попрямував до хати Ішов легкою ходою, повільно і спокійно, позираючи навколо, як добрий і пильний господар. Чи все гаразд на його подвір'ї, чи все так, як слід? Діду. вигукнув Тарас, поспішаючи за ним. Скажіть, де тепер ворожий табір? Мені здається, він у Великій Ярузі та. А, ви тут, діточки, ласкаво промовив книж. Він зупинився, похитав головою. Нагулялися в садку, потомились, мабуть, їсти хочете? Ну, ходімо, я вас чимось ласеньким почастую. Солдат не все поїв. Ходімо, а швиденько за мною. Він пішов попереду, з лагідною посмішкою на устах, кахикаючи потихеньку. Тихий, сумирний дідок. Тарас і Маруся простували за ним. Маруся вмить прибрала пляшку і чарку, з яких пив Іван, відчинила вікно. Хату залило свіже, запашне повітря, огидний горілчаний дух змінився смачними пахощами гарячих пирогів, великий мальований полумисок із сметаною став посеред столу. Тарас, якого страшенно цікавило й турбувало питання, де саме розташувався ворожий табір, і тут не втратив свого войовничого запалу. Він не їв, а трощив. Шматки зникали в його роті миттю, немов якимись чарами, ковтав він блискавично. А Маруся їла небагато, її тоненькі маленькі пальчики ламали й кришили коржа, а очі не могли відірватися від обличчя старого. Діду, послухайте, діду. вигукнув Тарас, що вже наївся. Якщо солдат поїхав до старих хрестів, то значить, ворога у Великій Рузі вже нема. Правда ж, діду? Гадаю, що так, моя дитино, поблажливо відповів дід, підкладаючи ще пирогів. О, добре, ти мені про щось нагадав. Треба подивитись на мережі, які ми натягли кілька днів тому там, де ти казав може, там уже щук з декілька борсається, як ти думаєш? Ой, я зовсім про них забув, засоромився Тарас. Ну як же я міг, там таки вже щось та є». От бачиш, забудькувати мій господарю. Ну, діду, я й сам не знаю, як я міг про них забути. Стрибок, і він уже посеред хати і стоїть перед дідом. Очі в нього зовсім круглі, уста міцно стулені, справді заклопотана людина, яка цілком випадково зробила такий недогляд, бо в неї завжди в усьому точність та порядок. Я йду туди, біжу. закричав він, нарешті, кидаючись за двері, задзвенів на подвір'ї його голос, то він кликав собаку рябка, і все затихло. Маруся була сама і старим книшем. Вона обернулась і зустрілася з ним поглядом. Він дивився на неї дуже уважно і якось так дивно, серце в дівчинки закалатало. На її очах книж став іншим. Перед нею сидів чоловік, анітрохи не схожий на того лукаво доброзичливого дідугана, ще й трохи недумкуватого, який догоджав сьогодні тому Іванові пирогами, наливками та іншим земним добром. Тепер був це чоловік із гострими, ясними очима, що гордо блищались під густих брів. З високим чолом, здавалось, на ньому ніколи не було зморщок, з мужнім і суворим обличчям. Він навіть ніби повищав, пострункішав, якась величність з'явилася в постаті. Якийсь час Маруся дивилась на нього, як маленька зачудована пташка. Книж почав говорити. Його голос був схожий на той, що ним розмовляв він з Іваном. Не більше, ніж скрипка в руках майстра на скрипку старця, який своєю жалігідною музикою випрошує шматок хліба у перехожих. Марусю, промовив книж, твій друг дуже хоче бачити тебе. Він тут, недалечко. Хочеш почути, що він тобі скаже? Марусині очі відповіли за неї. Радість відняла в неї голос. Та книж її зрозумів і зробив знак іти за ним. Він вийшов, упевненим кроком прийшов подвір'я. Маруся шукала очима купи каміння, зарослого мухом, адже звідти почула вона голос свого друга. Та книж, видимо, і не думав звертати туди. Пильно подивившись навкруги, він свиснув. Ворон, здоровий та кошлатий пес умить опинився біля свого господаря. Ліг біля його ніг і став чекати, заглядаючи йому в очі. Нема чужих хвороне? запитав книж свого вірного сторожа. Пес коротко, тихо загарчав, ніби хотів сказати Будь спокійний, господарю. І на доказ того, що турбуватися таки нічого, все навколо спокійно і небезпеки чекати нема звідки, а значить, можна відверто показати свою радісну безтурботність. Став ганяти по подвір'ю, хапаючи мух. Заспокоєний книж знову повернув із Марусою до хати. Пройшовши через маленькі сінці, причинив двері до світлиці і відчинив двері комори. Комора була повна того, що складається селянський харч. Стояли мішки з борошном, пшеницею, житом, сухим горохом та квасолею. Вікна були великі, та світло проходило сюди ледь-ледь. Хміль, ковбаси, діжечки із сушнею, сливами, вишнями, яблуками, грушами, купи яєць, пляшки, барильця. Усе це добро затуляло вікна майже вщерть. Маруся нерішуче зупинилася на порозі, у коморі було так темно, що йти далі було навіть страшно. Повертай ліворуч, мовив книж. Далі, піднявши своїми дужими руками барило з горілкою, він вдарив ногою в підлогу. Дошка раптом підвелась і відкрила перед Марусою вузенькі дерев'яні сходи, що вели начебто прямо під землю. Обережно, дівчинко, попередив книж, ступай потихеньку, а то тут можна повсковзнутися. Розділ одинадцятий Нова ЗУСТріч. Вони стали спускатися вузькими сходами, що гнулись і рипіли під ногами. Маруся так і не зрозуміла, яким способом відчинилася ляда. Не помітила вона в темряві й того, як ляда опустилася знову. Чим нижче вони сходили, тим холоднішим ставало повітря. Мабуть, сонце ніколи не заглядало в це глибоке підземелля. Маруся йшла обережно, і кожного разу, коли їй було особливо незручно й важко, вона відчувала міцну та впевнену руку, що її підтримувала. Ось нарешті останній східець. Книж узяв її за руку і вони попрямували вузьким, темним, довгим ходом. Далі поворот вони побачили широку смугу світла, яка падала десь ізверху. Підземелля тут круглішало і ширшало. Січовик був тут, повільно міряв кроками печеру. Очі його звернулись до тих, хто прийшов. Він чув їхні кроки здалеку і тепер, очевидно, чекав на них. Марусю, порадонько моя люба, мовив, пригортаючи й цілуючи дівчинку, — Який я радий, що знову бачу тебе! І що можу подякувати тобі. Маруся кинулася в обійми його дужих міцних рук. Господи, скрикнула вона. Що ви мусили витерпіти за весь цей час, особливо, як почали стріляти і наїхали солдати, і на дорозі, коли Іван їхав біля воза, і ось недавно, коли треба було сховатися у цьому льосі. Я згадував казку про розбишацьку жінку. Відповів січовик, але я дуже боявся за тебе, моя маленька поводатарко. Старий книж відвернувся, щоб, бува, не побачили на його очах сльози. Дивлячись, як пригортає й голубить тендітну дівчинку цей сильний і могутній чоловік, він відчув і збагнув, що слабка дитина стала для суворого козака навіки рідною і навіть святою істотою. Якби Тарас був більший, подумав книж, чи міг би він стати для мене тим, чим стала для січовика маленька Маруся? Ходімо далі, промовив він нарешті, там буде краще і безпечніше. Вони пройшли ще кілька десятків кроків, підземелля ставало то вужче, то ширше. Раз було темне, то знову яснішало, і тоді можна було помітити маленькі східці. Які вели до отворів надійно схованих у стінах, крізь них можна було вийти і в двір, і в садок. А на час ми не багаті, звернувся книж до січовика. Аби не були бідні на розум. відгукнувся той. Тоді дивись і вибирай, показав йому на заглибину в стіні, щось на зразок того сховища з одежею, тканинами, зброєю. Що на нього натрапила розбишацька жінка у підземеллі палацу. Січовик нахилився і почав розглядати купи всякої одежі дрантя, якогось чудернацького убрання, старих дірявих капелюхів, пробитих кулями мундирів і різного іншого мотлуху. Нарешті вибрав те, чого шукав велику білу бороду, темне лахміття його, мабуть, носив колись якийсь мандрівний музика. І стару незвичайної форми, але зовсім справну бандуру. Не забув і про вуса й волосся, які посували б до бороди. Оце, посміхнувся він, буде для мене. А тепер пошукаємо щось для Марусі. Маруся піде з тобою? запитав книж, витрушуючи стару свиту. У цьому запитанні Маруся відчула ніби сумнів, чи варто їй і далі йти із посланцем. Вона враз спалахнула, на її ніжному личку відбились гнів і обурення. Що б сказали мої батько й мати, що вони сказали б? Вона показала на січовика, коли б я тільки наполовину виконала свій обов'язок. А чи знаєш ти, дівчинко, куди він іде? вів далі книж. Чи знаєш, що там легко зустрітися із смертю? І Хто, чи повернеться наш приятель живим і здоровим? Значить, покинуто його тепер ще більша ганьба. То ти справді хоробра дівчинка, вигукнув книж. Іди ж тоді сюди, хай я тебе обійму. От якби і Тарас мій був такий. Якби Тарасові було стільки років, як мені, він зробив би так само, хіба ж він тепер не воює щохвилини з усіма ворогами України? Це так, їй Богу, так, погодився книж. У нього тільки й думки, що про це. Січовик усе перебирав лахміття, ніяк не міг випрати нічого підхожого для Марусі. Як і до лиця та одежа, що на ній тепер. Жаль, що їй не можна в ній залишитися. А ця гидка й погана, а ця ще гірша. Він розглядав дрантя і все відкидав оберемок за оберемком. Нічого не зробиш. Доведеться тобі, маленька моя, бути старчихою, вирішив нарешті. З цими словами відклав набік жмут лахміття. Воно дійсно могло належати лише нещасному створінню, що простягало руку по шматок хліба. Маруся присунула жмут до себе. Хай буду старчихою, засміялась вона. Може, так навіть краще, давайте сюди. Вона відбігла в темний куток і швидко передяглася, миттю перетворившись із заможної хуторяночки на злиденну старчиху. Але якою гордістю сяяло її личко над убогою одежиною, як радо світились блискучі оченята, як переможно вбилось серденько в грудях. Еге, дівчино. Звернувся до неї, книж. Ти так виглядаєш, як передягнена царівна. Треба ж і очі змінити. Де ти візьмеш очі старчихи? Мені їх дасть бідність, відповіла Маруся. «Хто зна, нам, може, ще й голодувати доведеться. Січовик теж убрався, перетворившись на мандрівного старця музику. Ого, добрий бандурист вийшов. вигукнув книж. Це твій дід, Марусю. Це друг України, тихо промовила дівчинка. Ходімо. Вона вже бачила себе в Чигирині ось вона біля дверей гетьманського палацу, пильнує і вартує, а друг її тим часом робить свою справу. Чоловіки відійшли в куток. Треба було все як слід обміркувати і про все домовитись. Січовик розпитував, книж відповідав. Та чи певні були його вісті? Кажуть, от не знаю тільки, правда це чи ні, що всюди незгода та розбрат і що це шкодить боротьбі, ніяк не порозуміються між собою. Гордість, пиха. Ось головне, їй-богу, жінки більше здатні тепер боротися, ніж ми, вони завжди готові до діла. Повернути Україну українцям, а тоді вже сваритись можна. Лише тоді. Отака в них думка. І хіба ж воно не так? Два в нас гетьмани: один пан Великий, другий вбогих приятель. І заздрять один одному, зневірились, один з одним ворогують. Москалі, ляхи, татари. Ще вогню підкладають, їм це вигідно. Велике діло зробить той, хто посіє згоду між цими двома палаючими серцями, цими шаленими, невтримними пристрастями. Чув я, що з нашим гетьманом тепер не гаразд, чи правда? Спав з лиця це так, не той став. Та воно ж так кажуть люди, що тільки рака біда красить. А другий про того доброго не почуєш. І нікого з наших нема біля нього? Ні. Правду кажучи, Антін там, та він тільки й дума, що з ним розв'язатися. Каже, що хитра і кепська справа вгледіти за таким хитрюгою. Якщо надумаєш завітати до цього крутія, пам'ятай. Що жінка в нього добра душа, справжня рожа поміж колючками. Подивишся, ніби велика пані, а серце й душа людські, серце, мов у Янгола, правда, святе її ім'я колись поставлять поруч із мучениками у великому календарі Божому. Значить, не той став наш гетьман, не той, які в нього тепер радники. Нема нікого, сам зостався, як підбитий Орел. Однаково, промовив старий бандурист, випростовуючи свою могутню постать. Треба все побачити на власні очі. Я пройду скрізь, все побачу, і коли господь поможе, зберемо докупи роз'єднані сили. Маруся підійшла до книжа і подивилась на нього ніжно благальним поглядом. Я хочу вас попросити, тихо промовила вона. Кажи, дитино. Вона взяла його за руку, хотіла сказати багато, та спочатку спромоглася лише на такі слова. Скажіть моєму любому татові, моїй коханій матусі. Сльози заслонили їй очі. Чоловіки зворушені ні про що її не питали, хай заспокоїться. Нарешті Маруся знову заговорила, намагаючись промовляти спокійно й твердо. Скажіть їм, що Маруся лише мертва до них не вернеться, і, вмираючи, буде про них лиш думати і про своїх братів, і про Україну. Цілуючи вам руку, я цілую руку батька, а вам велике спасибі за все і до побачення, Люба, дівчино. Розчулено відповів старий книж, хай тобі завжди господь помагає, місце твоє в раю. Але тепер батьком Маруси не був січовик, він дивився на неї гордо й ніжно. А знаєш, промовив він до книжа, тоненька це стеблинка, а відчуваю, стане мені міцною підпорою. Книж згідливо хитнув головою, ніби кажучи. Так воно є, і подумав. А Тарас у мене ще малий. Узявши бандуру, він уклав її в руки маленької старчихи. Час рушати, сказав. Я покажу вам дорогу і, поки стемніє, повернуся. Він вивів їх із підземелля іншим ходом. Вийшли на задвірки, де лежали звалені докупи старі колеса, поламані вози й плуги. Та інше хліборобське знаряддя пішли широким шляхом, і, дивлячись на них, ніхто б не впізнав у цих трьох убогих постатях тих, хто годину тому був у підземеллі. Старий музика, то був лише злиденний бідняк, зігнутий літами та злиднями. Маруся, дівчинка з полум'яним серцем, тепер була просто жебрачкою. книж. Насупленим, вайлуватим селянином, що всю свою привітність та лагідність віддав за Данину москалеві Іванові. Довго йшли вони мовчки, як люди, що вже все один одному сказали, повз них промчав загін москалів, звернувши на них, мабуть, не більше уваги, ніж на дорожню пилюку, сіли відпочити. Старий музика тихо перебирав тремтливими пальцями струни бандури і тихо наспівував щось одноманітне, схоже чи то на якийсь гімн, чи то на вечірню молитву. Його поводатар, здавалось, задрімав під пісню. Старий книж сидів, похиливши голову, чи дрімаючи, чи про щось мріючи, що справді було тут цікаве для солдатів. Троє наших знайомців сиділи та відпочивали, доки останній вершник загону не зник у степовій далині. Тоді звелися всі троє, востаннє потиснули міцно руки, зустрілись очима. Одна думка читалася в них, обмінялись трьома короткими словами: Усе для батьківщини. І розійшлися. Один вернувся назад. А двоє пішли вперед. Кожен знав свою дорогу, і ніхто не озирнувся, щоб обмінятися ще одним останнім поглядом. Кінець третьої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.